Андрій Юсов в ефірі, речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Я почну з того, що ГУР збирає на дрони, дуже специфічні дрони, магури. Можете поділитися інформацією, що це за дрони, а ми поки що виведемо інформацію, ось є QR-код, є номер картки, за якими можна долучитися до цього збору, поки пан Андрій розкаже, в чому ж особливість. Бо там, де ГУР, там завжди щось є специфічне. Насамперед дякуємо українським журналістам, які стали ініціаторами цього збору, і кожному українському громадянинові, а також просто добрим людям, які по всьому світу підтримують ці важливі проекти. Український морський ударний дрон «Магура В-5» – це справді гроза для російського Чорноморського флоту. Дуже ефективний засіб ураження, який, власне, не тільки вражає, але й топить і знищує російські літаки, російські кораблі різних габаритів, тонажності і розмірів, як великі десантні кораблі і ракетні крейсери, так і дрібніші цілі, такі як буксири або швидкісні катери. І сьогодні вже сотні мільйонів доларів – це збитки, прямі збитки, які лише оператори дронів «Магура», спецпідрозділ «Група 13» завдали державі-агресору Чорноморському флоту внаслідок успішних операцій з застосуванням цього дрону. Але це не лише ударний дрон. Він також може, він багатоцільовий, може використовуватися як розвідувальний, і евакуаційний, і для інших цілей. Дрон постійно вдосконалюється, і ми знаємо, що є вже інші додаткові обладнані і модифікації, які, ну скажімо так, розширюють спектр застосування і захисту самого дрона «Магура В-5» для виконання своїх завдань. Ефективна зброя, зброя, яку боїться ворог, зброя, яка змушує ворога ховати свої кораблі, яка відсуває, відтісняє Чорноморський флот і зачищає нашу акваторію від флоту загарбників. І це найефективніша асиметрична відповідь з боку Сил безпеки і оборони України, з боку Головного управління розвідки, власне, планам росіян, російських загарбників по Чорноморському флоту, в цілому по Чорноморському узбережжю. «Магура» працює, це ефективно. Ну от всі, хто хочуть долучитися і пришвартувати решту російського флоту там, де вже пришвартований крейсер «Москва», можуть допомогти у цій благородній, безперечно, справі через QR-код або от прямо номер картки, який теж є на екрані. Можна його сфотографувати, якщо нема можливості записати, а можна прямо навести камеру смартфона на оцей код і звідти перенесе на правильну сторінку. Пане Андрію, поза тим, дрони ж не тільки плавають, вони ж ще й літають. Недавно було уражено Су-57, найновішу розробку російських авіабудівників. І я пригадую, ви тоді казали, що, можливо, навіть два Су-57 уражені, але це потребує певної дорозвідки. Станом на сьогодні, чи є вже така дорозвідка, і чи можете ви деталі якісь повідомити? Справді, безпілотні системи не лише плавають, вони використовуються і для наземних операцій, і, безумовно, в повітрі. І для наших Сил безпеки і оборони, для операції ГУРУ це дуже важлива складова. Стосовно ураження Су-57 на території держави-агресора, це майже 600 кілометрів від лінії нашого кордону. Ми не коментували офіційно, чия це операція, але аналітики можуть робити свої припущення і висновки. І так, стосовно підтвердження ураження, ми можемо зараз говорити про те, що у 157 значні пошкодження і одні легші, ймовірно, його буде можливо відновити в швидші терміни. Тим не менше, факт, вперше уражені літаки Су-57 – і вперше уражено одразу два таких в лапках над нових російських винищувачі. Гордість російських повітряних сил, космічних сил, які, тим не менше, ми бачимо зараз так само піддаються ураженням. Гордість теж в лапках, тепер можна казати, тому що якось ця гордість незрозуміло в яких одиницях вимірюється. У вас є якась інформація, скільки приблизно таких СУ чи прототипів цих СУ є на озброєнні росіян? Дуже довго намагалися вивести на серійне виробництво і постійно переносили ці терміни. Власне, зараз все одно мова йде насправді про штучні примірники, екземпляри і штучне виробництво до десятка. Власне, ворог намагався максимально приховувати і завищувати характеристики даного винищувача, називаючи його винищувачем п'ятого покоління, проте стосовно цього є сумніви. Власне, боючись втрат і роботи українських повітряних сил, засобів протиповітряної, протиракетної оборони, Су-57 так і не перетинали лінію
українського повітряного простору. Ну, але вони використовувались, активно використовувались в терористичних атаках по українських цивільних об'єктах і мирній інфраструктурі. Тому те, що уражені Су-57, це справедливо, закономірно, і всі військові цілі на території держави-агресора, які використовуються в геноцидній війні проти українців, ну, власне, логічно, що з ними будуть траплятись ось такі події, добрі для України і всіх добрих людей світу. Ну, а щоб таких подій добрих для України і добрих людей світу було ще більше, є QR-код, є номер картки, це збір на спеціальні морські дрони «Магура», про які ми вже з паном Андрієм щойно говорили. Дякую Андрію Юсову, речнику Головного управління розвідки Міноборони України.